початком повномасштабного російського вторгнення більшість медзакладів Дніпропетровщини знову стала на військові рейки. У короткі терміни лікарі, які працювали з цивільними, нині навчаються надавати допомогу пораненим бійцям. Тримають медичний фронт надійно та цілодобово. Кажуть, попри неймовірне навантаження, готові працювати навіть без вихідних, аж до нашої перемоги. Бойовий медик Олександр сьогодні пацієнт. Отримав поранення на Східному фронті. Вибухова хвиля, згадує чоловік, відкинула його на кілька метрів. Помічає із власного досвіду, що відколи Росія зробила ставку на артилерію та міни, змінився й тип уражень. Найбільше це осколочні. Тобто, ну, це осколочні рани. Там, де ми були, там, ну, або поранені, це 99% це все-таки від мін та обстрілів. Одужує Олександр в одній з лікарень Дніпропетровщини. Тут щоденно приймають не лише цивільних, а й поранених захисників. До лютого медзаклад спеціалізувався на реабілітації. Та за лічені дні довелося зібрати команду для надання невідкладної допомоги. Дуже багато вогнепальних поранень, дуже багато поранень, міновибухові поранення у нас. Все саме важливе, це... Тобто ми з Ізраїлем хочемо підписати самісну співпрацю для того, щоб направляти дуже поранених військових в Ізраїль на лікування. За короткий термін медзаклад забезпечили всім необхідним – від витратного матеріалу до сучасної апаратури. Все в роботі. Оперували, ставили апарати Елізарова, ставили апарати внутрішньої фіксації. Оперували, ставили пластини на плечо, на бедро. Даже выполняли эндопротезирование сустава. Качество инструмента очень высокое, его хватит не на один год работы. Вот, скажем так, о таком инструменте мы могли только мечтать. Медзаклад прийняв на роботу і лікарів-переселенців. Нині тут працюють фахівці з Маріуполя та Бердянська. Серед них і анестезіолог. Чоловік виїхав із рідного міста на другий день повномасштабного вторгнення Росії. І нині практикує тут. Я живу на роботі наразі. Це, ну, було велике навантаження, враховуючи спеціальність там, такої анестезіології, то, ну, завжди потрібні фахівці. Зараз я працюю в операційно-анестезіологічному відділенні з ліжками інтенсиву. Відділення лікарні переповнені. Тут щоденно по черзі працюють бригади екстреної допомоги. Наші лікарі беруть і більш складні якби, епізоди, які трапляються з нашими військовими. І максимально всі травми проводяться тут, в місті Кривий Ріг. Єдиничні випадки, які дуже тяжкі, то так, є медична операція, яка забирає постраждалих і направляється швидко до тої лікарні, яка, ну, узконаправлення тим чи іншим профілем. Але 90% все справляємося самостійно. Проблем із забезпеченням немає, а лікарі тримають свій медичний фронт буквально цілодобово. Попри в тому, працюють та не втрачають віри. Особливо, коли оптимізму додають перемоги наших захисників. Христина Венгеліускайте, Денис Сінегін, Факти, СІТВ, Єдині новини.